Повторного референдуму про вихід зі складу ЄС вимагають уже майже 2 мільйони британців. Стільки підписалося під петицію до парламенту. Це у 20 разів більше, ніж треба, щоб депутати розглянули вимогу. Підписанти вважають, не можна ухвалювати таких важливих рішень, як вихід із ЄС, якщо на дільниці прийшло менше 75% виборців, а своє так сказали менше 60% з них. А тим часом лідери Євросоюзу знову просять Лондон не зволікати з розлученням і обговорюють його наслідки. Марія Прус розкаже більше. Брекзіт не повинен ввести Європейський Союз у депресію чи параліч. Так, за підсумками позачергової зустрічі голів МЗС шести країн-засновниць ЄС у Берліні заявив Франк-Вальтер Штайнмаєр. Там головні дипломати Німеччини, Франції, Італії, Бельгії, Нідерландів і Люксембургу обговорювали результати британського референдуму. Ми поважаємо це рішення і розуміємо, що Велика Британія зараз фокусується на внутрішніх проблемах. І ми маємо реагувати на це рішення без істерії та шоку. ЄС – це унікальний у масштабах усього світу та успішний проект миру і стабільності. Рішення Великої Британії – це прецедент. Тепер ми маємо перегорнути сторінку. Ми прагнемо провести необхідні переговори і процеси якомога швидше. Європа змінюється і не буде такою, як раніше. Брюссель наполягає, тепер Лондон має піти якомога швидше, щоб Євросоюз не перебував у підвішеному стані і міг зосередитися на майбутньому Європи. Крім того, європейські політики закликали британського прем'єра Девіда Кемерона залишити посаду щонайшвидше. Сам референдум був однією з його передвиборчих обіцянок. Однак прем'єр-міністр агітував залишитися в ЄС. Після поразки сказав, що піде у відставку, але не раніше жовтня. Щиро кажучи, це скандальне рішення. Увесь континент опинився у заручниках внутрішніх дискусій усередині британської консервативної партії. Три роки тому, коли його партія потрапила під тиск, він пообіцяв в правому крилу політсили: «Я дам вам референдум, якщо ви переоберете мене». Тепер прем'єр каже, ми не вестимемо переговори про вихід до з'їзду партії у жовтні, тож чекайте. Між тим, Брекзіт вплине на розклад сил та економіку в усьому світі. Найімовірніше – негативно, вважають політики з інших континентів. Лідери провідних країн світу зроблять все, щоб стабілізувати ситуацію. Зокрема, Японія докладатиме всіх зусиль. Але ми занепокоєні тим, що вихід Об'єднаного Королівства з ЄС спровокує падіння на світових валютних ринках. Я думаю, тепер на світ чекає нестабільність. Шотландія захоче вийти зі складу Великої Британії, за нею Північна Ірландія. Це все спричинить хаос в економіці. Чимало британців зізнаються, що й самі шкодують про своє рішення. Так, я голосував за те, щоб піти. Але ж я думав, що ми залишимося. Я навіть уявити не міг, що так станеться. Я дуже переживаю. Я хотіла лишитися у Європі, але тепер це неможливо. Що ж нам тепер робити? Я думаю, що тепер Британія розділиться. Шотландія добиватиметься виходу з Об'єднаного Королівства. Адже Англія голосувала за вихід, а Шотландія виступила за Європу. Між тим, шотландський перший міністр Нікола Стерджен заявила, що Шотландія розпочне безпосередні переговори з ЄС, щоб залишитися в Союзі, навіть коли інша частина Великої Британії його покине. У нас є варіант провести новий референдум про незалежність Шотландії від Сполученого Королівства. Наш кабінет міністрів погодив, що тепер ми шукатимемо всі можливості, аби Шотландія лишилася в складі ЄС. Загалом процес виходу Великої Британії з ЄС забере щонайменше 2 роки. Адже спершу обидві палати британського парламенту мають ухвалити відповідний закон. Після того британська влада розпочне офіційні переговори із Брюсселем про вихід з ЄС. Марія Прус, новини на Першому.